Доброго дня, шановні сміляни. Я хочу подякувати всім закладам освіти, які з першого дня війни з Росією перетворилися на тимчасові евакопункти. В кожному закладі такий створений евакопункт. Дякую всім, хто там їх облаштував. Кожного дня ситуація складна і прибувають у нас переселенці, біженці з тих гарячих точок, де йде війна. Вчора було 332 особи, 87 з них дітей. На сьогодні на ранок вже майже 530 осіб і багато з маленькими дітьми. Цим займається управління освіти. Трушкова Тетяна Сергіївна з директорами, я їм низький їм уклін. Вони працюють день і вночі. Розміщають маленьких дітей в садочках із родинами. Хто старший, розміщають по закладам освіти. Кожної ночі майже в кожному закладі є певна кількість переселенців. Там їх кормлять, створюють нормальні умови і вони від'їжджають. Стосовно забезпечення лікарськими засобами. Слава Богу, наша лікарня забезпечена лікарськими засобами. Створили фонд забезпечення. Слава Богу, немає поранених іще у нас. Ведеться робота. Я дякую лікарям. Приймається кров. Є банк крові у нас створений, резерв. Такі є гемокоми для резервування крові. Стосовно аптек. Я дуже перепрошую перед мешканцями. Немає великого асортименту ліків в аптеках, але ліки забезпечені. Це ліка аптека «Надія» і 911 аптека. Вони працюють і в лікарні працює цілодобово. Вони створюють, ну і інші аптеки. Я хочу сказати, що йде розрахунок картками і підвозять ліки. Були питання стосовно інсуліну. Вчора вже привезли інсулін. Його невелика кількість, але працює аптека «Надія» тісно з ендокринологом і по рецептам лікарів видає, вже сьогодні можна взяти інсулін. Я тільки дуже прошу по необхідності, щоб не робили ви запас, тому що підвезення з складів, з гарячих точок, ми його не можемо підвезти. Тут транспортування призупинене. Переселенці, вони, як правило, залишаються на ніч і від'їжджають, чи є ті, що на постійному? Є такі, знаєте, у нас інформація, ті, що звертаються в виконком. Тому я дуже всіх прошу, шановні мешканці міста, гаряча лінія 2301, чергова виконкому, працює 24 години на добу, сюди можна звернутися і вони перенаправлять. Тоді в нас буде облік всіх переселенців. А от стосовно цього, скільки людей зараз розміщено по домам, ми не можемо вести. Ті, що офіційно звернулися, в нас є інформація. Але основна маса людей, вони під'їжджають десь годин, ну, в 19-й годині вечора, в 18-й, коли вже темніє, вони переїжджають блокпости, залишаються в нас на ночівлю і від'їжджають. Десь 90% від'їжджає, але частина і залишається в родинах. Є, ми звернулися до Улькомів, до СББ, вони надали нам інформацію, в кого є квартири, будинки, і ми намагаємося розселити там іще. Збираємо інформацію, але інформація не повна, я сподіваюся, це страхіття закінчиться, ну тоді вже ми з'ясуємо, скільки в нас проживає в приватному секторі, чи в багатоповерхівках людей, які приїхали із гарячих точок. Я знаю, що навчальні заклади оперативно своїм колективам батьківським, шкільним повідомляють, якщо є потреби там, ну, конкретно в якомусь розмірі взуття чи що. Чи є централізований пункт, куди є? Я хочу подякувати ще раз освітянам. Дійсно, в кожному закладі працює пункти. Пункт працює, вони оперативно дуже, тому і всій громаді щира подяка за це. Працює пункт прийому ще на машинобудівному заводі, в кожному закладі освіти, в будинку культури, тому туди можна звертатися по необхідності, що треба, і, звичайно, в виконкомі. Я хочу звернутися до всіх мешканців з таким проханням. Є частина мешканців наших, які залишилися самотні. Діти десь на виїзді і немає по декілька діб уже з ними зв'язку. Тому сусіди, знайомі, поцікавтеся, хто проживає поруч, може комусь треба допомога. Це дуже важливо.